комплексі «Лемківське село» проводять молодіжний форум «Лем-етно». На форумі зібралися представники лемківських спільнот. Для учасників організували майстер-класи, пов'язані з лемківською культурою та побутом, а також відкрили виставку світлин «Лемківський цвіт в обороні України». Серед фотографій – світлина військовослужбовця ЗСУ Андрія Окуліти. То мій син Окуліта Андрій, воює з перших днів, захищає нашу батьківщину. 27 фотографій, 27 доль, 27 родин чекають на своїх захисників, 27 мамів моляться безперестанно, щоб їхні милі синочки-герої вернулися домів. Ірина Федусенко приїхала з Києва. Каже, хоче більше дізнатися про свою культуру. Дівчина бере участь у майстер-класі з вибійки. Це вибійка – давнє традиційне як мистецтво, яке робиться штампами. Я зараз хочу забрати того. Дайте їй зробити. Я вирішила зробити собі бандану. Про лемківську вибійку розповідає майстриня зі Львова Ірина Островська. Прабабці наші займалися власне таким видом оздоблення тканин. Беруться олійні фарби, розводяться на натуральній тканині і в такий спосіб наносять візерунки. А тут розповідають про лемківське вбрання. Завідувачка комплексу «Лемківське село» Світлана Кобільняк показує, як складати лемківську хустку. Бралося кусок тканини. Тканина була від 1,5 до 2,5 метрів, тобто квадрат. Після того воно складалося от на кут. Пізніше, якщо вони були готові вже до весілля, готувалися, вони це все в руках зашивали. На іншій локації Стас Попроцький та Валентина Биж навчають лемківського танцю обертанцю. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Лемківський танець-обертанець. Як бачите, по черзі вчимо рухи, це цікаво, пізнавально, але важко. Не так просто, як здається. Лемківський форум організовують вперше, розповідає директорка музею лемківської культури Віра Дудар. На нього приїхали 150 учасників з лемківських спільнот – Київщини, Львівщини, Івано-Франківщини та Тернопільщини. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.